І в мене сьогодні надзвичайно цікава людина і надзвичайно відома і в Україні, і в усьому світі. Це доктор медичних наук, професор. Я не буду перераховувати всі ваші титули, тому що ми займемо пів програми. Сергій Риков, головне, що це лікар-офтальмолог. До речі, можна було представити вас саме так. Лікар-офтальмолог. Дякую, вітаю. Пане Сергію, сьогодні ми хотіли з вами проговорити про глаукому. От виправте мене чи підтвердіть мої слова. Я сказав, коли анонсував сьогоднішню програму, що ця хвороба може торкнутися кожного, але вірогідніше, що це може статись трошки пізніше. Тобто за, скажімо, там 40+, 50+, 60+. Ну, кожної сім'ї то точно. Не кожної людини, сім'ї. Але кожної. Ну, ви знаєте, отут я можу підтвердити ваші слова. До речі, в мене досить велика сім'я, але торкнулась однієї людини. Але торкнулась. Да, звичайно. Ну, глаукома – це основна причина сліпоти українців. Тобто це в першу чергу. І вона знаходиться на першому місці вже близько 15 років. Єдине, що в світі також глаукома займає одне з перших місць по інвалідності. І всі люди, хто хворіють глаукомою, на жаль, це дуже грубо, жорстко, але вони повинні осліпнути. Тому що від глаукоми не знайдено спеціального лікарства, яке може вилікувати людину з глаукомою. Чому? Тому що якщо лікується людина, то вона осліпне через 30 років. Якщо вона не лікується, вона може осліпнути через 5-7 років. І наше завдання на сьогоднішній день – це, в першу чергу, проінформувати людей, що це може статися, щоб вони перевірили внутріочний тиск і знати, чи є це, чи немає. І, по-друге, своєчасно почати лікування. Тим більше, вона появляється після 60 років плюс 30 років, я думаю... Да, от я, ви знаєте, можна було сказати, що людина не доживе. Помре зрячою, так. Да, помре зрячою. Але це, ви знаєте, це, можливо, такий чорний гумор, але нам правда. Досить просто от заплющити очі. Я, до речі, їхав зараз на програму, і в метро молода людина якась завела чоловіка, який сліпий, він з тою тростинкою. І от я собі на секунду уявив, що от ми бачимо все те, що навкруги нас, а ця людина, крім темряви, нічого не бачить, і він втрачає, я думаю, що десь відсотків 80-90 інформації. Якщо вже з тростинкою, то вже майже 95. 95. Так. Ні, видно, що він не бачить зовсім, тому що його завели, поставили, і він так і стояв. Так, і саме головне, що існує такий меседж, він науково обґрунтований, що несвоєчасно прооперована катаракта є одною з причин виникнення глаукоми. Чому? Тому що в середині ока... Здавалося. В середині ока є оптика, оцей кришталик. І він, коли починає зріти катаракта, він збільшується в об'ємі. Тобто він не тільки мутніє? Звичайно. Він збільшується в об'ємі, будучи прозорим, і перетинає шляхи відтоку рідини з ока. Вона застоюється і далі давить на зоровий нерв, втрачає людина поле зору і стає сліпою. От розкажіть мені, я лікар, але я очні хвороби проходив уже майже 40 років тому. І от механізм, от ви кажете, рідина циркулює. Де вона циркулює? Що вона циркулює і навіщо вона циркулює? Око має певну форму. Чому? Тому що в оці є спеціально сталий тиск. І він повинен дорівнювати десь 20 мм ртутного стовпа. Як куля. Надули її, наповнили рідиною, і вона тримає. І от, для того, щоб він був сталий, то повинен бути баланс між тією рідиною, що виробляється в оці, і тією, що відтікає. А з віком у людини є трабекулярна зона, це сито, через яке відтікає. Вона забивається пігментом, епітелієм. Густішає. Так, вона густішає і практично застоюється ця рідина всередині ока. Через те потрібно обов'язково в 40 років перевірити внутріочний тиск, тому що вважається за шлакування організму після 40 років. Так прийнято в світі. Тобто ми починаємо старіти, кажуть, що після 39 років це... Це вже треба ходити на профілактичний огляд. Через те ми повинні переміряти тиск внутріочний. Якщо тиск нормальний, перемірюємо раз на 3 роки. Тобто культура відношення до свого зору. В 40 років, 43-46 ми перемірюємо внутріочний тиск і міряємо, звичайно, поле зору, гостроту зору. Але якщо в сім'ї є глаукома, мама, тато, дід, баба... Мамина сестра рідна. Я зразу з вас проконсультуюсь, тобто є ризик. Да, якщо мамина рідна сестра, це ваша рідна тітка. Ви маєте можливість приблизно 20% мати глаукому 40 років.
Через те потрібно, якщо в родині є, то перевіряти уже зір глаукому з 35 років. А зараз уже є новітні дані, появилися генетичні дослідження, які говорять про те, що можна виявити оцей ген поломаний глаукоми, можна виявити з народження. І через те нам не треба буде скоро ждати 35-40 років, а можна просто профілактично буде починати закапувати каплі навіть в дитинстві. Тоді точно людина ніколи в житті не осліпне. Знаєте, я не можу далі проводити, вести цю програму, ви мене засоромили. Причому абсолютно засоромили. Мені 59 років. От, пане Сергію, я не пам'ятаю, коли я міряв. Я чекаю завтра на 9 ранку. Я прийду обов'язково, тому от я абсолютно відверто кажу, що, ви знаєте, ми звикли йти, якщо в нас щось непокоїть. І більшість пацієнтів, які, скажімо, починаю гірше бачити. Ну, я думаю, що у вас це основна скарга. Починаю гірше бачити. На жаль, при глаукомі починають гірше бачити при останній стадії. Тобто поле зору вже зникає, а центральний зір ще залишається. Через те це дуже важливо знати, що при глаукомі змінюється поле зору. Тобто людина перестає орієнтуватися. Тобто якщо ми бачимо, скільки так приблизно? 90 градусів, 180. 180 градусів, а потім? Воно звужується через те, що тиск давить на зоровий нерв, помирають нервові закінчення. Клітини. І появляється атрофія зорового нерву, який можна тільки вже підтримувати, вилікувати неможливо. Добре, на що, от, скажімо, там, може, головний біль чи гіпертонія? Які хвороби от, підштовхують? Чи це абсолютно самостійна хвороба, яка розвивається за своїми законами? Бачите, мені, хотів сказати, сподобалось, мені не сподобалось, що ви сказали, що вилікувати її абсолютно неможливо. Тобто, ні ліків, ні оперативних методів втручання, які б абсолютно змогли. Ну, це як цукровий діабет, вибачте. Звичайно, підтримувати можна. Підтримувати, так. Контролювати. У мене був на програмі ендокринолог, він каже, що коли ми говоримо невиліковні хвороби, ми зазвичай маємо на увазі рак. Але цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, бронхіальна астма, ревматоїдні хвороби, каже, це хвороби, які вилікувати не можна, але їх можна контролювати. Я думаю, що те, що ви сказали, якраз глаукома відноситься саме до такої групи захворювань. Так, як і життя можна продовжити на дуже довго. Тим більше, раніше ми дуже часто оперували глаукому. От я пам'ятаю, що оперували. О, да, дійсно. Тобто, практично катаракта займала приблизно 2/3 оперативних втручань, а 1/3 – глаукоми. Завдяки фармацевтичним дослідженням і новинкам, ми сьогодні маємо багато варіантів компенсації медикаментозної глаукоми. Ми, наприклад, починаємо капати капельки. Якщо допомагає, тиск нормальний від одних крапельок. Ми залишаємося певний час на цих крапельках. А ті резервні в нас? Так, потім додаємо другі крапельки до тих перших крапельок. Якщо компенсовано – добре. А якщо на 3 крапельках не компенсований тиск, це показання до оперативного втручання. До оперативного втручання. Тобто цей момент операції можна, принципово кажучи, відтягнути. Можна її не робити. Або не робити взагалі. Да, не встигає зробити. Пане Сергію, от я пам'ятаю ще з інститутського, вона є відкритоугольна і закритоугольна. Да. Про це треба сказати глядачам? Чи це принципово цікаво вам, як спеціалісту, який оперує, призначає лікування і так далі, і так далі. Ну, треба знати, якщо кут, взагалі, коли відкрито... А, це оцей кут? Відкритий кут. Тобто, око повинно мати в куту приблизно 45-48 градусів. Між рогівкою і райдушкою. Це передня камера. І оце нормальний кут. Закрито-кутова, коли ось так кришталик піддавлює, а фільтраційна, те, про що ви говорили, фільтраційна зона знаходиться саме в куту, і кришталик, якщо він збільшується, він може підвищити тиск. І відкрито-кутова, коли відкритий кут, але трабекулярна зона забита. Забита. Коли нічого не піддавлює, але просто забита. Там існують лазерні методи лікування, якими можна зробити трабекулярну. Тобто, принципово кажучи, для пацієнтів це не має значення, я маю знання. Немає значення, це має значення для вас, тому що... Да, яку технологію лікування і оперативне втручання можна визначити. Це важливо. Саме головне, повинні знати пацієнти з глаукомою, що якщо в них є глаукома, вони повинні жити якось по-іншому, подивитися на світ по-іншому. Тобто це інший образ життя, так як цукровий діабет. Інший образ життя і саме головне.
Ну, треба менше фізичних нагрузок. Відносно сауни треба трошки передивитися це питання. Ну, зменшити хоча б температуру в сауні. Фізичні нагрузки. До кімнатної. Бажано було б, да? Приблизно до 70 градусів. Потім, що стосується там городу і таке інше, ну, кожна людина... Оце, будь ласка, оце повільно і голосно. Оце, я думаю, що це головна проблема українців. Дуже важливо. Дуже важливо, тому що якщо у вас є проблема з глаукомою, і у вас кут майже закритий, і ви ще робите навантаження, переміщується частина рідини з ока до передньої камери, бо ви наклоняєте голову донизу. І таким чином можна під час фізичної роботи заблокувати кут передньої камери. Тобто можна робити, проблеми з цим немає. Закапати капельки, але працювати граючись, так, піднімаючи голову догори. Тобто для задоволення, тому що от я бачу, як працюють селянки. Я маю на увазі селянки, люди, які працюють на землі. Звичайно. Вони, дійсно, вони от вранці нахилилась, в обід випрямилась, поїла і знов до вечора. Тобто тут треба... Тяжкої фізичної роботи при глаукомі робити не можна. І це може бути провокуючим фактором. Це один із провокуючих факторів, який може визвати гострий напад глоукоми. А гострий напад... навіть гострим нападом. Гострий напад, різка біль в скроні, в оці, почервоніння одного ока, головна біль, навіть нудить людину. Треба негайно звернутися в офтальмологічну клініку, чи в нічну клініку, чи там, де чергує клініка, щоб перевірити внутріочний тиск. Це може бути пов'язано і з підвищенням загального тиску, коли людина напрацювалася, дійсно. Тобто через те тут дуже треба акуратно відноситись до цього. Ну, коли на вашому місці, вибачте, стоїть кардіолог або невропатолог, він дає абсолютно ту ж пораду. Будь ласка, на спеці, вниз головою, це різко підвищує згортуваність крові і тим самим ризик виникнення інфаркту і інсульту. А тепер ми ще додали ще ризик виникнення гострої глаукоми. Звичайно. А що стосується вже оперативних втручань глаукоми, то на сьогодні багато методик існує, але існує згідно протоколу лікування синус-трабекулектомія. Тобто ми робимо невелику, скажімо, дірочку, щоб відтікала рідина. Якщо нам достатньо оцієї дірочки, перше, при глаукомі ніколи не робиться одна операція і на все життя. Робиться спочатку одна дірочка, ми наблюдаємо, чи достатньо тієї одної дірочки. Якщо ти скомпенсований, рік, два, три, чудово. Якщо мало, друга дірочка. Крім того, появилися в нас спеціальні фістули, яким просто інжектором ми прямо вводимо вживлюєте в око, вживлюємо, розумієте, майже малооперативне втручання. Малоінвазивне. Малоінвазивне втручання, просто інжекція така. І той інжектор також допомагає певний час компенсувати. Потім є спеціальні клапани вже при запущенні глаукомі, щоб утримати око певною об'єму, і щоб воно не розірвалося, потрібно зробити клапан. Крім того, існує ще лазерні методики лікування, профілактичні, лікувальні, і вже ми робимо оперативні втручання, щоб не видаляти око, тому що при глаукомі термінальній стадії око дуже болить. Людина приходить і каже, та видаліть мені те око, людина сама просить. Я все просить. Одно на нього не бачу. Звичайно, нічого. І ні поля зору, нічого. Але є методика лікування збереження ока. Тобто ми робимо спеціальну коагуляцію лазером ціліарного м'язу, він перестає виробляти багато рідини, око зменшується в об'ємі, не розтягується, не болить. Але воно не бачить. Воно не бачить. Але воно і не болить. Але людина може ходити на роботу з двома очима. Тобто в нього нормальне око. Добре. Ви вже зразу перейшли і вже до кінця, і вже розповіли навіть, як лікувати. Тебе давайте повертатись назад трошечки. Я от бачив, дуже багато людей ходять в зелених окулярах. В окулярах зеленого кольору, так. І коли я запитав, чому, причому такого, знаєте, не зеленкуватого, так як зараз ходить молодь, а дійсно зелене таке. Скажіть, чого? Це мені лікар призначив, у мене глаукома. Звичайно, або зелені насадки. Або такі, як крильця на окулярах. Такі класичні люди, які вже багато років користуються. І, досвідчені, так? Звичайно, досвідчені. Справа в тому, що саме зелений колір, він допомагає зменшувати виробки внутріочної рідини. От, і менше токсично впливає на сітківку і на зоровий нерв. Токсично на зоровий нерв і сітківку впливає блакитний колір і червоний. А от зелений,
якраз дуже добре впливає і практично навіть відновлює частково. Пане Сергію, я вас переб'ю. Це дуже цікава тема. Ми її трошечки ще торкнемось. У нас є дзвінок, щоб не чекав глядач на телефоні. Будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, от мені 71 год, Антоніна Івановна. Приємно. І два місяці назад у мене була така картина. На правому глазу, в углу, вроді як побіли стеколи, як бабочки полетіли. І після цього угол перестав бачити. Що це може бути? Стоїть ли к цьому серйозно відноситися? Да, Антоніна Івановна, дивіться. Ви сказали, що ви перше. Ми впевнені, що ви гіпертонічну хворобу маєте і вже другої, без стадії. Ті бабочки – це практично спочатку як симптом, це фотопсії на оці, а потім, ви сказали, око перестало бачити. Потім розірвалася судина, сталося крововилив на очне дно і перестали бачити. Тобто, не бачачи вас, ми заочно поставили вам діагноз. Перше, ваш лікар – це вітроретинальний хірург, або ретинолог. Ретинолог – це спеціаліст по сітківці. Але офтальмолог. Офтальмолог, звичайно. У нас державна клініка, наприклад, ціле офтальмологічне ретинологічне відділення. Це ви маєте на увазі? Центр мікрохірургії ока, Центр мікрохірургії ока, міська клініка, бюджетна клініка, да, і кияни медичний там лікуються. Да. Медмістечко. Медмістечко, так. Да, і кияни там лікуються безкоштовно. Через те можна спокійно продіагностуватися. 71. Принаймні продіагностуватися. Продіагностуватися, тому що явно у Антоніни Іванни основний лікар – це кардіолог. Тобто гіпертонічну хворобу, а це вже ускладнення, яким повинні займатися. Звичайно, там треба першу чергу консервативне лікування розсмоктати цю кров, і потім залишаються плівки, треба побачити, чи просто ввести VEGF-фактор, щоб розсмоктати плівочку, чи хірургічним шляхом її забрати. Вже... Тобто до цього відноситись треба дуже серйозно, тому що можна, по-перше, крім от втрати зору на оцю частину ока, можна втратити і свідомість, і можна втратити життя. Ну і крім того, у вас вже, воно може бути і незворотнім, оця втрата зору, в принципі. Якщо дуже багато вилилося крові, треба зробити оперативне втручання, видалити. І дивитись, як воно буде відновлюватись. Антоніна Івановна, у вас серйозний стан, але ви знаєте, якщо ви киянка, ви взагалі знаєте, куди звернутись напряму. Отже, скажіть, ви говорили, що блакитний і рожевий. Червоний. І червоний, ну, рожевий. Рожевий. Рожевий легше. Рожевий, турокот – це корисні кольори. Наприклад, турокотовий колір або жовто-помаранчевий – це чудовий колір для підвищення чіткості в сутінках. От окуляри для водіїв, коли ми говоримо. Бачите, це дуже цікаво. Да, от на сьогоднішній день завжди проблема в сутінках їхати. Так от, саме турокотовий колір, він дає відповідну чіткість предметів. І то, поки не стемніє. Поки саме не... Ну, ви знаєте, кажуть, що це жінки тільки розрізняють. Жовто-гарячий, теракотовий і так далі. Для чоловіків є жовтий і є червоний. Ніяких жовтий. Проміжних ніяких немає. Жовтий, як в нашій студії. Так, так, жовтий, як в нашій студії. Пане Сергію, скажіть, взагалі сонцезахисні окуляри. От, скажімо, коли ми говоримо з вами про катаракту, однозначно всі офтальмологи говорять, що ультрафіолетове випромінювання, воно є шкідливим для ока, і тому необхідно користуватись окулярами. Я бачу, у вас є вже що додати. Є наукові дослідження, і в нас два науковці зробили дисертації по впливу ультрафіолету на катаракту. Дійсно впливає, але ультрафіолет спочатку впливає на рогівку. На нашу рогівку, тому що він через рогівку... Вона перша. Має, звичайно, потім уже розсіяний ультрафіолет. Через те в основному страждає рогівка ока, тобто червоніють ока, очі, синдром сухого ока, алергійні захворювання ока, потім можуть бути, скажімо, блефароконюнктивіти і таке інше. Через те потрібно чесно сказати, що окуляри на сьогоднішній день – це елемент гігієни кожної людини. Тому що якщо людина виходить взагалі взимку на вулицю, коли є сніг, то сніг відблискує 50%. Тобто ще більше, ніж влітку. Ще більше, тут зелені, розумієте, ще більше, ніж влітку. Через те сонцезахисні окуляри обов'язково треба мати з собою. Діти повинні користуватися сонцезахисними окулярами з року.
тільки їх треба підійти в оптику, щоб дітям зробити правильну відстань між зіничками, тому що можна зробити косоокість. А, можна, звичайно. Тобто, якщо є коригуючі окуляри, то так і дискоригуючі окуляри. Звичайно, якщо більша відстань буде, скажімо, розбіжна косоокість, і буде дискомфорт. Через те обов'язково з року народження можна користуватися вже сонцезахисними окулярами. Ну і скажіть ще, де їх краще купувати? Я думаю, що на ринку дешевше. Справа в тому, що ринок така річ. Якщо ви йдете і немає нічого рядом, можете взяти на певний час на ринку. Мова йде про те, що сонцезахисні окуляри мають спеціальну плівку від ультрафіолета. Не колір, а плівку. Тобто навіть білі чи жовті окуляри? Звичайно, можуть мати плівку. І там повинна бути лейба, написано чітко. Має плівку від ультрафіолету. І який процент? Процент захисту може бути різний. Блондинок більший відсоток, брюнеток менший відсоток. Тому що вони не захищені своїм... Пігментної епітелію мало, просто на очному дну блондині пігментної епітелію свого. І взагалі свій пігментний епітелій може статися просто як сонцезахисними окулярами, якщо ви їх забули вдома. Ви виходите на вулицю, дивитесь на горизонт приблизно 20 хвилин. І фотохімічні реакції зроблять таким чином, що ваше око буде мати свої сонцезахисні окуляри. Ви бачите, після наших програм до вас в мене була лікар-дерматолог. Просто блондинкою вже не так модно бути. Блондинкою складно бути, тому що є досить багато факторів, які впливають на здоров'я саме блондинів, рудих, тим, кому необхідно додатково ще захищатися. Отже, для профілактики має сенс носити ось такі зелені окуляри? Обов'язково. Для профілактики саме людям, в кого підвищений тиск. У кого підвищений? Підвищений тиск. Тому що ми відсікаємо інший спектр, скажімо, кольорів, і людям стає просто нецікаво жити. Так. А тут ми чисто з лікувальною метою, з тої точки зору, щоб тиск не підвищувався. Тобто це не просто окуляри, це лікувальні окуляри. Звичайно. Пане Сергій, у нас зараз коротенька реклама. А для вас, глядачі, ви можете підготувати питання, ми їх обов'язково вислухаємо, і ви отримуєте відповідь. Бачили приклад Антоніни Іванівни, я думаю, що абсолютно показовий. Пане Сергій, ми з вами говорили про... Ми так, знаєте, з вами проскочили все навіть до лікування, а тепер потихеньку-потихеньку повертаємось назад. І перше, що ви зауважили, що чи не єдиним методом діагностики глаукоми є вимірювання... Правильно? Так. Внутрішньоочного тиску. Це важливий метод, це скринінговий метод, тобто пневмотонометр існує, да, який вимірює повітрям. І ми, коли проводимо скринінг, багато людей можна подивитися за одну годину, це одна хвилина дослідження. Ну, вибачте, я переб'ю, я дуже добре пам'ятаю, коли ми вчились на кафедрі, ми такі грузики брали, так. Називається методика по Маклакову, так. Ну, бачите, я не пам'ятаю, так. Сажу потрібно було взяти. Так, або чорнила якісь. Це зараз застосовується? Ви знаєте, є методика тонографії, яка дуже об'єктивна річ, тобто ми її залишили, тому що вона показує, як відтікає рідина із ока. А в основному це вже пішло в минуле. Це класик, це історія. Це вже класика. У нас є дзвінок. Будь ласка, ми вас слухаємо. От меня? Я не услышал. Алло, да, я хочу спросить, а вот линзы контактные, они способствуют развитию катаракты или глаукомы? Спасибо. Понятно. Контактные линзы на сегодняшний день, так само, как телефоны, компьютеры, они надзвичайно якісні. 30 років тому назад я б їх ніколи нікому не призначив. На сьогоднішній день з 5 років дітям ми призначаємо контактні лінзи, щоб вони мали якість життя. Тобто, щоб не називали очкарик. Нема проблеми. Крім того, вони призупиняють прогресування міопії в періоді пубертатному, коли дитина росте. Тобто, їх можна носити абсолютно сміливо, якщо вони показані і призначені лікарем. Однозначно. Не бійтесь, носіть, будь ласка. Отже, про метод... Знаєте, от всі пацієнти, я весь час на свої методи дослідження. Коли ми говоримо пацієнту, давайте зробимо УЗД, або гастроскопію. Вони зазвичай кажуть, УЗД немає ніяких питань, тому що це не боляче і так далі, і так далі, і так далі. Гастроскопія – це неприємно і треба якось готуватись. Щодо вимірювання, ви говорили, скринінгове. Тобто ви можете пропустити, скажімо, прийти в цех, який-небудь, або сюди на телеканал і сказати, оператори, підходь, виміряли. Другий оператор, виміряли. Редактор, виміряли.
Так? Ми, був день глаукоми такий проводили завжди, навіть тиждень глаукоми в березні місяці. Ми перевірили викладачів Духовної академії семінарії і слухачів, заочників, котрим уже після 35 років. Ми знайшли 30% людей з підвищеним тиском, згідно статистики 10. Розумієте? Тобто втричі. Тричі ті люди, які займаються розумовою працею і мають здорове нагрузку на близькій відстані, навантаження, да, тоді вони просто мають можливість мати частіше... До речі, до питання до гаджетів, до використання, починаючи з дитячого віку, я думаю, що це можливо... Це важливо, але також у нас є дослідження. Ми доказали, у нас наукова робота, що основна причина прогресування близорукості у дітей є недоношення дітей. Друга причина... Тобто незріле око. Звичайно. Друге – це інфекційні захворювання в перші 3 роки. І таке інше – тільки комп'ютер, гаджет, 13-14 місце. Тобто ми говоримо про режим використання їх. Якщо правильний режим, немає заперечень. Є дзвінок. Будь ласка, слухаємо. Нема дзвінка. Зірвалося, але зателефонуйте, ми обов'язково відповімо. Отже, ви говорили про... Це боляче? Ні. Як це виглядає? Я вам скажу, мою маму, коли оперували, навіть оперували, ну, дуже ж боялася, стара людина і таке інше, вивезли з операційної, каже, сину, що вже прооперували? Чому ми раніше не зробили? Кажу так, скажи, нехай друге оперують ока. Тобто, на сьогоднішній день ці методи діагностики, оперативного лікування, вони малоінвазивні і вони безболісні. Той стандарт діагностики, скажімо, глаукоми, має 4 спеціальних апарата. Ага, тобто це недостатньо, це скринінг. Це... Скринінг, а так. Далі потрібно вияснити, яка глаукома, яка ступінь глаукома. Я зупиню дзвінок і потім продовжимо, будь ласка. Так, так, говоріть. Добрий день. Доброго дня вам. Я хочу запитати, я ношу очки, мені 70 років, я ношу очки. От, і рік назад... У мене з літого місяця почала опускатися на правому оці, опускатися віка. Що це може бути? І це з кожним місяцем вона в мене до сих пор, вона в мене почти закриває вже око. Що це може бути і як лікувати? Дивіться, у вас більше всього було простужене ухо. А тронічний нерв, він має таку анатомію, воно виходить за ухо, піднімається до верхньої повіки, до нижньої повіки. Якщо у вас була застуда, то однозначно воно і опустилося, пов'язано з цим. Це не очне захворювання, але можете приїхати на консультацію. Або до офтальмолога, або до невропатолога, так, до невролога, який... Так, отже, ми повертаємось. Тобто скринінг – це вимірювання внутрішнього. Так. Очного. Обов'язково внутріочний тиск – це скринінг. Тобто потім... так, як до кардіолога приходиш, він тобі вимірює артеріальний так, тиск. Так, а потім виясняє, яка кардіограма. І так само і ми. Робимо поле зору. Поле зору дає нам можливість знати, чи не загинули нервові клітини, тобто чи є 90 градусів доверху, доверху 80, 90 наліво і 70 донизу. Якщо нормальне поле зору, тепер є комп'ютерне поле зору. Ми вимірюємо, скажімо, в різних місцях це поле зору. І яке воно точно. Крім того, є оптична когерентна томографія. Лазерне сканування сітківки зорового нерва, який чітко показує, скільки зорових клітин залишилося живими. І взагалі, часто приходять до нас люди, капають каплі 2-3 роки, а глаукоми немає. Тобто, підвищений тиск внутріочний ще не говорить про те, що у вас глаукому. Ага. Можливо, у вас товста рогівка. Якщо товста рогівка, то дійсно у вас буде підвищений тиск, коли вимірювати. Вимірюю, так, вона не прогинається. Звичайно. Через те тут дуже важливо, щоб пройти отой золотий стандарт діагностики глаукоми. Візометрія – це зір, обов'язково тиск, периметр і оптична когерентна томографія. Добре, скажіть, будь ласка, от ми, коли говоримо про будь-які захворювання, ми, скажімо, там, цукровий діабет, ми кажемо, це сухість в роті, часті походи в туалет і так далі, і так далі. Там при гіпертонії головний біль. Є якісь ознаки, такі, от, скажімо, от ви говорили, поле зору звужується. Ну, от ви коли говорили, я так намагався подивитися, скільки ж я бачу вправо, скільки я бачу вліво, вверх-вниз. Якось от людина суб'єктивно, сама для себе, може це зробити без допомоги ваших
гаджетів ваших оцього золотого стандарту, для того, щоб він сам зрозумів, що я йду не тому, що мені після 40, а тому, що я от тут я бачив от сюди, а тепер я вже це не бачу, я вже бачу тільки от. Але перше, це коли тобі після 40. Треба не забувати. Перше. Друге, про те, чи є глаукома в сім'ї, це друге. І потім вже така симптом підвищеного, добре підвищеного тиску, коли вже за 30, це райдуга. Коли ви дивитеся на, скажімо, лампочку яку-небудь, на цей, на, саме так, на світло, і ви бачите райдугу кругом. Чому? За рахунок того, що набрякла рогівка, і вона дає райдугу, розумієте? Тобто це вже поганий симптом. Тобто це косвений такий, непрямий, але... Це непрямий, але це дуже серйозний. Дуже серйозний, розумієте? Вже. Потім бліки перед очима, такими наче вспишки йдуть, розумієте? Ага. Треба терміново піти до офтальмолога. Чому? Це може бути і підвищення тиску, і може бути дірка в сітківці. Також це дірка в сітківці також може бути при таких от симптомах, тому що клапан розривається сітківка із-за дистрофії сітківки. Вона може бути і при глаукомі, і при міопії, і при гіпертонічній хворобі, цукровому діабеті, тобто при різних захворюваннях. Бачите, у нас так примітивне уявлення про очні хвороби. Це або кон'юнктивіт, або катаракта, або глаукома. Причому глаукому вилікувати повністю не вдається, тому залишається тільки катаракта і кон'юнктивіт, які лікуються, які розроблені. Пане Сергію, от ви говорили про те, що першим етапом, ну, принаймні у багатьох першим, це є лікування крапельками. Так. Скажіть, що ці крапельки... Вони... Що вони роблять? Що вони роблять, да, як вони діють? Ну, є різні хімічні... Да, безумовно, принципові. Але принципові. Тобто вони блокують виробку внутріочної рідини. Нічого хорошого вони не роблять. Вони все-таки блокують. Через те вони не можуть бути капельками, від яких можна вилікуватися. Ми можемо тільки призупинити прогресування оцеї оптичної нейропатії сліпоти. І оцей період ми повинні максимально продовжити, якщо ви своєчасно діагностували, якщо своєчасно і сучасними краплями, а відносно крапель. Лікар-офтальмолог виписує сучасні краплі. Я впевнений, що від них людина в найближчі 5 років не осліпне. Ця людина йде в аптеку. Аптекар каже, я вам дам зараз дешевші і кращі. І дають краплі, і приходить людина через півроку, мені вже там нема що робити. Тобто тільки виписка рецепту. До цього питання я хочу повернутися, це дуже серйозно, у нас є дзвіночок. Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго дня. А в мене ось таке питання. Скажіть, будь ласка, а чому лікарі не відповідають за ті рецепти, які вони виписують? Що я маю на увазі? Я сам звернувся в поліклініку до свого лікаря-офтальмолога за місцем проживання. Я сам ношу окуляри, у мене астигматизм. Окулярам 3 роки. Бо просто сказав, що... Не поспішайте, говоріть спокійно. В окулярах для далі сам погано бачу, а в окулярах для роботи вже мені саме незручно читати. Він мені виписав точно такі, як в мене були. Він взяв саме мої окуляри, подивився на проєкті. І точно такі. Окуляри зараз саме коштують 5-7 тисяч. Це мінімум. Інвалід, хто буде за це нести відповідальність? Дякую. Скільки вам років? 58. 52. Дивіться, ну тут складна ситуація. Пацієнт говорить про те, що він має астигматизм. Астигматизм – це неправильність вісей ока. Для цього потрібно мати, в першу чергу, не просто в поліклініку піти, а піти в рефракційний центр, де є авторефрактометри, спеціальне обладнання, скіоскопи, які дадуть чітку вість. І треба виставити, правильно каже пацієнт, що я не знаю там відповідальність того лікаря, можливо, і треба такі виписати окуляри. Але це не проста річ. І з віком з'являється ще початкова катаракта в 55 років. І оцей астигматизм прогресує. Якщо у вас прогресує той астигматизм, який був, наприклад, був -2, а зараз -3, це говорить, що структура уже кришталика змінена. А коли змінюється, вона викривлюється. І тут появляється астигматизм. Тобто необхідно, може, при астигматизмі, скажімо, в аптеці, в оптиці, от, ну, так, в оптиці. Очна аптека, якщо можна так сказати. Оптика, так. Оці дослідження, вони для людей без астигматизму? Тобто плюс? Ні. Там дійсно в оптиках сучасних, де є ліцензія на офтальмологію,
там, де консультує офтальмолог, обов'язково обладнання повинно бути все, яке визначає точність вісі. Ага. На сьогодні, дивіться, колись ми призначали там окуляри, і якщо циліндр до одиниці, вважалось фізіологічний астигматизм. Тепер в світі прийняли таке рішення. Ну навіщо людям не давати повну якість зору? Тому що вона буде бачити, та людина, 80% без циліндра і 100% з циліндром. Через те зараз треба давати повноцінну, повну корекцію. Тобто я думаю, що пацієнту, глядачу, вибачте, але так, і пацієнту можна порекомендувати звернутися в рефракційний центр. Можна підійти до нас в поліклініку, тобто наша поліклініка бюджетна, це на медмістечку, проспект Комарова, 3, і вас проконсультують там безкоштовно. Ви отримали. Візьміть свої окуляри, там є чим перевірити. У нас 3 хвилинки залишилось. Що ви можете ще цікавого розповісти про... Ну, от давайте, фінансова токсичність... Фінансова токсичність глаукоми. Ви знаєте, я був головним спеціалістом Міністерства охорони здоров'я, там міста і таке інше. Я себе не реалізував. Чому? Я писав багато разів програму боротьби з глаукомою. А що це? Це безкоштовні ліки. В цьому світі, в всіх країнах розвинених, в Євросоюзі, всім пацієнтам з глаукомою видаються ліки безкоштовно. Видаються. Не купляються, ліки. Видаються. І через те запитую, а скільки у вас глаукоми в Україні? Ну, приблизно 225 тисяч людей. А чому? Тому що якби видавалися ліки, всі б зареєструвалися в свого участкового лікаря, і це приблизно 600 чи 800 тисяч населення. Через те, перше, це зараз там політичні всякі акції, таке інше. Голосуйте за тих, хто обіцяє зір хороший, безкоштовні ліки і таке інше. Тому що дійсно, людина йде в аптеку, купує не те, що потрібно. Вона б ще бачила, уявіть собі, людина б ще бачила 5 років. 5 років, внуків побачити, життя, щось новеньке в житті. А людина сліпне через те, що немає грошей на ці ліки. Я за те, щоб зробити міську програму по боротьбі з сліпотою. Звичайно, звичайно. У нас міська програма є по катаракті, наприклад. Там ще по деяких витратних матеріалах. Але це вже дуже дороговартісна програма. Через те треба думати про це, робити і говорити. Ну, я думаю, що в світі того, що ви сказали, що головним все-таки є це... своєчасне обстеження, виявлення і дуже ретельне слідування тим порадам, які дає лікар. Звичайно, це саме головне відношення до себе. Якщо у вас є десяток дітей, десяток внуків, що вони всі багаті, ви можете бути сліпою людиною. Вам буде кому за вами дивитися. Частіше всього приходять люди одинокі, які не можуть за собою подивитися. Через те треба звернути увагу тим одиноким людям, тим, хто не має можливості, щоб за ними доглядали, щоб своєчасно прийти до лікаря. Ну і треба пам'ятати, що ми всі з роками ми тільки старіємо, і глаукома, ризик виникнення глаукоми, принципово кажучи, є у кожного з нас. Звичайно, населення стрімко старіє, а це основна причина глаукоми. Але засоби для того, щоб не осліпнути, також і можливості також є, якщо ми... Сучасні можливості достатньо великі, і з кожним роком вони змінюються більше і більше. Ну, я думаю, що на нас 1 хвилина. Ми можемо побажати тільки вам гарного здоров'я, гарного лікаря-офтальмолога, до речі, тому що, я думаю, що з віком повинен бути кардіолог і обов'язково офтальмолог. Я теж думаю. Гарного зору вам, на все добре.